Дня хотілося б зробити деякі роз'яснення відносно запропонованого від нашого навчального центру курси, програми і напрямки. Вказаний слайд, який ми опублікували, показує деякі, не всі пропозиції, але це пропозиції від компаній, з котрими в Україні є певна історія відносин, є постійні контакти і можливості навчання і так далі. От. І одразу, якщо ми переглянемо сайти цих компаній, то що ми побачимо? Зараз до нас вже звертаються, от ми хочемо навчатися. А чому ж люди хочуть навчатися? Коли? Якщо ми дивимося на сайт компанії ESRI, то запропоновані напрямки програмних продуктів, їх, по-перше, дуже багато, по-друге, вони наповнені додатковими якимись інструментами. І ті, хто знають історію цієї компанії, програмний продукт «Лідер», який був 90-ті, там, 80-ті роки, «Аркінфо», це була така бібліотека, да, рішень, які були зібрані і пропонувались користувачам для вирішення певних питань. Тому, якщо ми подивимось назву ArcGIS, яка зараз використовується всіма, то ми бачимо, що ArcGIS є онлайн, є просто ArcGIS, попередньої версії, ArcGIS Pro і додатки. От, їх дуже багато. Тобто, поступово, якщо ми будемо співпрацювати з тим, кому хочеться навчати, чи все ж таки ми запустимось як повноцінний навчальний центр, то якраз ми будемо переглядати ці можливості цих програмних продуктів. Наступна компанія, яку ми показали, це компанія Autodesk. І в неї, всі компанії, переважно комерційні, в них одразу те, що стосується програмних засобів, воно оздоблено одразу ціною. До речі, ціна зараз в багатьох випадках – це ціна підписки так званої. Тобто ви отримуєте продукт тимчасово і сплачуєте тільки певний час його використання. Подекуди зараз сучасні ці можливості, можна навіть почасово деякі продукти використовувати. Те, що стосується хмарних технологій або веб, то все це теж зараз доступне, але як його використовувати, ми в нашій практичній школі постійно про це розповідали. От. І не тільки ця компанія, але багато компаній ще, якщо йде продажа, то вони пропонують такі комплекси продуктів. Да? В цій компанії колись це звалось колекції, потім сюїти, навпаки були сюїти, потім колекції. О, так само і у інших компаній це так відбувається. Тобто ви отримуєте не один продукт, а набір. І щоб мати роз'яснення, постійно потрібно спілкуватися з представницями цих компаній, чи в Україні, чи за кордоном, там, і так далі. Компанія Hexagon, тобто це міжнародна корпорація, яка свого часу придбала дуже багато там провідних компаній, які у нас в Україні працювали і працюють. Якщо повернути до цього слайду, то в колонці справа ми бачимо перелік, так, і Leica і Airdas – це зараз якраз програмні продукти цієї компанії. Вони, до речі, ребрендинг не роблять, от. Але в них є так званий дивізіон. В Україні окремі ці напрямки, там геопросторові там, і так далі.
підтримують компанії, які представники цієї компанії. От. І те ж саме, багато чого є складним для сприймання. Щоб все, що ми бачимо тут, ми, щоб розібратися, то все ж таки потрібна допомога фахівців. Ще одна компанія велика, яка, ну, кажуть, що вже є представництво, тому що у нас була ситуація, коли ми пропонували наші наработки по цих напрямках, там, Укрзалізниці, для визначення, на які ж технології розвиватися їх система. Bentley компанія, і одних з їх продуктів таких великих, це є MicroStation. От, і це більш все ж таки саппорт-кат системи і спрямованість, і впровадження переважно були, ну, в Україні, в світі, це нафтогазова промисловість і так далі. Зараз чому так відбувається? Тому що в Bentley є пропозиції відносно систем обробки, ну, технологію ортофотознімання, підтримка, і багато хто використовує і є прихильником цієї технології. Ми визначили в нашому цьому переліку компанію Oracle. Oracle — це, ну, для тих, хто знає, це лідер в впровадженні баз даних. От. Але, ну, якщо ми подивимось перелік, то ми, ну, тут не побачимо, що там геоінформаційні системи, чи тощо, чи навіть просторові дані і так далі. Але багато, ну, провідних впроваджень базуються на технологіях Oracle, тобто збереження в промислових проєктах спирається на ці рішення. От. Ну, тут ми бачимо Big Data. Те ж саме у нас були певні компанії, котрі, ну, визначались як основні по постачанню цих продуктів. Але зараз те, що стосується машинного навчання, штучного інтелекту, Big Data, все це, як завжди, включається в запропоновані технології. І ще одне. Значить, ну, є у нас ті, хто починав там в 90-ті роки, 2000-ні, є у нас прихильники програмного продукту, який зветься MapInfo. Те ж саме, тобто цю компанію перекупали там декілька разів. Зараз це рішення представляється такою компанією. От, і те ж саме, тось, було представництво, тут декілька компаній було, які були представниками, можна сказати, MapInfo. От, але технологія існує і певним чином є потреби в використанні цих технологій, ну, хоча б консультації. І те, що ми можемо запропонувати, це все ж таки розбиратися з можливостями продуктами, не скільки вивчення самого продукту, але підходів до освоєння продуктів і отримання певних результатів роботи на базі цих технологій. Тобто це, як завжди, не один продукт. Дякую за увагу. До нових зустрічей.